цей сад – це відображення моєї душі. Ягідний тис на вході, клумба з квітами, де більше 10 видів тюльпанів, гіацинтів, троян та у центрі – магнолія. Саме такий сад у пам'ять про загиблих чоловіка та батька створила мешканка Запорізької області Вікторія Терентьєва. Для мене це процес відновлення, для саду – це процес розквіту, процес якогось життя. І от саме це мене надихнуло. Вікторія розповідає, з Максимом їх познайомили друзі 11 років тому. У 2015 році вони одружилися. Взагалі він був дуже чуйною людиною, дуже відповідальним, завжди підтримуючим, завжди допомагав мені у всьому. Коли почалася повномасштабна війна, подружжя мешкало у Запоріжжі. Вікторія каже, коли пролунали перші вибухи, чоловік її заспокоював і казав, що все буде добре. Втім, жінці довелося залишити місто і поїхати в село до батьків, аби доглядати за хворим татом. 3 березня він пішов у воєнкомат. Реакція в мене була досить важкою. Я дуже знервувала, почала плакати, якби просити, що не треба цього робити, але вже було пізно. Вікторія згадує, востаннє говорила з ним у день річниці весілля 27 червня 2022 року. А 30 червня її коханий загинув від мінно-вибухової травми голови. Період проживання горя був дуже важкий. І він ще був якби посилений тим, що через 3 місяці після смерті Максима у мене помирає батько. 2 тижні після смерті батька я взагалі просто лежала, я не могла нічого і взагалі таке було враження, що сенс втрачено взагалі. Вікторія каже, до вторгнення займалася фотографією. Втім, після пережитого горя почала шукати для себе нові види діяльності. І торік у квітні вирішила привезти до ладу батьківський сад. Довелося докласти зусиль, да, фізичних. Але ось до мене вчора були гості, приходили. І коли я чую від людей, що, Боже, який кайф, от вони говорять. І для мене це взагалі це така винагорода. Вікторія каже, відтепер мріє створити лавандове поле, аби відпочивати там та влаштовувати фотосесії. Єлизавета Баздирєва, Владислав Киящук, Суспільне новини з Запоріжжя.